Росіяни знеструмили насосну станцію без води центр Лисичанська, Новодружиськ, Привілля. Про це повідомляє голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Ворожий снаряд потрапив у трансформаторну підстанцію, яка живить насосні станції, що подають воду до центральних районів Лисичанська, а також до міст Новодружиськ і Привілля. Нині цей об'єкт знеструмлений, води в трьох містах немає. Тривають ремонтні роботи, рятувальники підвозять воду для людей. Зранку також військове керівництво області повідомляло, через обстріли в Попасні загинули дві людини. Російська армія обстрілювала житлову інфраструктуру Луганщини впродовж п'ятниці 12 разів. В місті кілька тижнів тривають вуличні бої, російська армія постійно накриває вогнем багатоповерхівки та приватні будинки. Напередодні місцеві жителі витримали 5 артилерійських атак ворога. Загинув 66-річний чоловік, його жінку поранено. Від поранення помер ще один мешканець. Гайдай закликає людей евакуюватися. Орки настільки кончені свінособаки, що вони навіть тут намагались розповсюджувати просто фейки, що люди їдуть в нікуди, що це дуже дорого, що нема за що там купити їсти і так далі, тому подібне. Ми їх намагаємось блокувати, відслідковуємо вже, шукаємо, потім, як то кажуть, кожному вас здасться.